Вони пов'язані між собою: міська програма розвитку електротранспорту, збільшення статутного капіталу КП «Одеськміськелектротранспорт». Ми вже звикли на вулицях міста до комфортабельних нових тролейбусів. 47 одиниць техніки були придбані за кредитні кошти Європейського банку реконструкції та розвитку. Реалізація проєкту розпочалася ще в 2015 році. Загальна сума кредиту – 8 мільйонів євро. Кінцевий термін дії – 2028 рік. Більшу частину боргу вже сплачено. Залишилося за сьогоднішнім курсом 143,5 мільйона гривень. Всім відомо, що банки такого рівня пов'язують відсоткову ставку до кредитного рейтингу країни та міста. Під час війни, коли наш рейтинг впав, відсоткова ставка зросла. Ми прорахували, якщо ми сьогодні достроково погасимо борг, то зекономимо 36 мільйонів гривень за діючим курсом. За даними наших фінансистів, за це півріччя бюджет перевиконано на 153,8 мільйона гривень. Якраз вистачає на погашення боргу. Крім того, ми демонструємо міжнародним інституціям нашу надійність як партнера, а також спроможність громади виконувати і навіть перевиконувати свої зобов'язання. А зекономлені на відсотках кошти зможемо використати на допомогу нашим Збройним силам або соціальних програмах.